Доброго дня, несучі стіни будинку постійного проживання з блоку з відсіву. Товщина 200 мм з армуванням. Як варіант інерційного будинку, замість цегли вологість погано регулює, які ще мінуси. Ну, Романе, тут знову ж ми не можемо казати з вами, що у бетонного блоку є там прямо такі от мінуси. Ми будуємо будинок не лише з цегли і не лише з блоку. Ми потім це штукатуримо, робимо малярні роботи, клеїмо шпальєри. І ми, знаючи фізику процесу, знаючи властивості матеріалів, ми можемо з вами підкоригувати трошечки технологію. Ну, приклад. Якщо, наприклад, ви робите стінку з бетону, тому що блок бетонний, те, що внутрі бетон, ну, це да, не регулює по вологі. Тобто, я казав, що концепція інерційного будинку – це інерція по двох параметрах – волога і тепло, ну, або прохолода. Тобто, це енергія і волога. От два показники. Тому що я, як автор цієї концепції, пояснюю це найкраще, ніж інші. І виходить так, що так як бетон, да, по інерційності 20 см нормально, це от я би більше не робив навіть по інерційності, з гарним утепленням, то по вологі ми можемо, наприклад, стіни поштукатурити глиняною штукатуркою. Ну, реально. Глиняною штукатуркою, глиняної фарби, глиняної шпаклівки. І таким чином глина, так як матеріал, котрий найкраще регулює вологу в приміщенні. Чому? Тому що швидко забирає зайву вологу, поступово її віддає. От, і таким чином дуже класно і коректно регулює мікроклімат в будинку. Але товщина штукатурки, ну, повинна бути чим товще, тим краще. Ми можемо в літературі зустріти 4 см. Ну, 4 см, наприклад, на стінці з соломіних блоків. Чому? Тому що солома, вона безінерційна. І там потрібно додати вагу, масу. Тому по бетону, ну, я б розглядав 2-3 см. Отак от. Ну, в таких межах десь. Гіпс, так, гіпс теж гігроскопічний матеріал, але на одному з вебінарів я показував дослідження, показував його властивості, і виявилося, що гіпсова штукатурка дуже повільна. Вона настільки повільна, що казати про те, що вона регулює вологу в приміщенні, ну, це вже таке трошечки, знаєте, не дотягує. От. На другому місці все ж таки знаходиться вапняна штукатурка. От вона так, вона класно теж регулює вологу, там проходить хімічна реакція, і тому вапняна штукатурка, вона має межі свого все ж таки служіння людині, тому що є таке поняття, як кажуть, перегоріло. Штукатурка починає сипатися. Ну, це пов'язано з тим, що якщо це заводська суміш, там велика частка глини. І от саме із-за цього ця штукатурка 2-3-4 роки і все. І вона перестає якби працювати, як, ну, втрачає міцність. Я у себе в старому офісі оціми руцями штукатурив на кухні стіни і штукатурив я чисто вапняним розчином. Тобто я придбав гашене вапно в мішках. Боже, як воно називається? Рідке котре. З голови вилетіла. І річковий пісок. І от змішуючи, я цією сумішю штукатурив. Я скажу вам так, на це був подвиг, і я більше на нього не піду. Важко. Значно важко все ж таки штукатурити цементно-вапняним розчином легше. Ну, бо я штукатурив, халтурив штукатуром і тим розчином. Ну, точніше, цементно-вапняним халтурив, а вапняним я от на кухні у себе спробував. І ще хочу відмітити, що колір штукатурки був сірий. Вапняної штукатурки він по факту був сірий. Я не знаю чому, вапно біле, пісок був жовтий, а коли розчин висох, він був сірий. І коли прийшли маляра, робили малярку на кухні, вони мене питали, а чому у вас тут стіни поштукатурені, вони такі міцні? Ну я, знаєте, так вапна, так не жалкуючи, робив.
І пройшло багато років, тобто я штукатурив десь 2000-ні роки, ну так, ну, десь так, кінець 90-х, 2000-ні роки. Зараз ми вже з цього офісу з'їжджаємо, це 2024 рік, да, от 24 роки ця штукатурка на стінці, уявляєте собі, 24 роки тому я штукатурив, і вона досі міцна. Вона така міцна, як цементна. Вона не сипеться нічого. Тому все ж таки поняття вапняної штукатурки, от те, що порівнюють з радянською штукатуркою, це некоректно. Там все ж таки вапняна глиняна штукатурка. І вапняна глиняна штукатурка, вона гарно регулює мікроклімат також. Але все ж таки бажано, щоб вапна було побільше. Тоді і міцність буде краще. Тому на першому місці була і є і залишається глина. На другому місці вапняна штукатурка, вапняна глиняна штукатурка, якщо ви хочете. На третьому місці це цементна вапняна штукатурка, ну і на четвертому це гіпсова штукатурка. Так, так, сучасні технології, да-да-да-да, це звідси все, так. Гіпс не тому, що він краще, а тому, що він простіше. Наша шкіра має середовище кисле. І гіпс кислий. Тому при контакті руки з гіпсом нічого не відбувається. Він до нас нейтральний. Тому що дві кислих середовища. А вапно – це лужне середовище. І коли потрапляє на руку з кислим середовищем, ви самі вчили хімію. Да? Солі образуються і вода. От. Тому шкіра дуже сильно страждає. І якщо ви новічок, то буквально за один день праці от пальці повністю вже все в язвах. Тобто вапно, воно дуже сильно б'є по руках, і тому бажаючих штукатурити цим розчином, ну, я думаю, вам доведеться шукати довго все ж таки. Тому що це важкий розчин для штукатурки. Але це один із найкращих, тому що він збільшує лужне середовище і обеззаражує вологу, котра заходить в стінку і виходить зі стінки на зовнішніх стінах.